Приміщення Полтавської обласної філармонії зведено 1856 року. Трохи пізніше до нього доєднали ще кілька будов. Весь цей ансамбль у різні часи кілька разів зазнавав лиха, врешті набувши досить занедбаного вигляду і стану. Філармонія горіла раз, сама будівля горіла три рази. Це 911 рік, 43 рік, війна світова, друга, там дуже багато руйнувань було. Ну і третій раз це із-за старої проводки, це 2009 рік. Тобто 12,5 років ми не маємо власної зали, власного концертного майданчика. Раніше будівлю хоча б косметично намагалися реанімувати. Цього року проєкт реалізують за кошти Державного фонду регіонального розвитку. Це 45 мільйонів гривень. Ще 13 мільйонів гривень складає співфінансування з обласного бюджету. Під час проведення ремонтних робіт проблем виникало чимало, а особливо, коли будівельники реанімували зовнішній фасад споруди. Там є просто місця, де кладка рихла, вона просто сипеться. Відбиває штукатурку, а там випадає цегла. Якщо товщина стін десь в три, навіть чотири цеглини, то випадає по дві, навіть по три цеглини в товщину. Тобто пів стіни, вона просто розсипається. Із ходом проведення реконструкції обласної філармонії ознайомилася заступниця голови облдержадміністрації Катерина Режиченко. Якістю робіт вона залишилася задоволена. Оглянули всередині, в принципі, все вже готово, тільки залишилося обладнання, яке вже постачається, і до 20 числа будуть усі 20 липня будуть усе обладнання вже тут. І до 1 серпня воно буде все облаштовано, тобто всередині все буде на 100% готово. Це буде світло, красиво, пошатно. Ну я б напевно сказав і по-багатому. Тому що сам білий колір, сама ця аура якось надихає на щось чисте, гарне. Тому концертна наповненість з боку філармонії просто не може не відповідати цій будівлі, цьому залу, після який він має після ремонту. Світлі тонари, кишні люстри, багато оздоблення залу, без перебільшення сподобається глядацькому загалу, переконана Катерина Режиченко. Заступниця голови облдержадміністрації каже, на відкриття філармонії запросять високих гостей. Плануємо запросити на відкриття перших осіб держави, тому дуже важливо, щоб об'єкт, по-перше, був якісний, а по-друге, завершений все ж таки до визначеної дати. Тут у нас далі зволікати немає часу. Протягом тривалого часу цей об'єкт був домгобудом. Втім, реконструкцію тут нарешті буде завершено і його мають здати в експлуатацію до 30-річчя Незалежності України. Анатолій Васильович, Максим Гуміров, телеканал «Центральний».